Федір Мітюхін – майстер спорту СРСР, інструктор першої категорії, володар одного з найпрестижніших титулів альпінізму – «Сніжний барс». Сумчанина нагородили за підкорення 5 гір висотою понад 7 тисяч метрів. В совєтські времена був учрежден знак, от такий знак – «Покоритель височайших гор СССР». І знак этот видавався спортсменам, альпіністам, які взійшли на всі ці 5 семитисячників. А в народі среди спортсменов утвердилось такое название, потому как вершины все снежные, высотные, ну и между собой называли, покорители высочайшие горы называли там «Снежный барс». Підкоривши свою першу вершину майже 40 років тому, пан Федір зрозумів, гори назавжди підкорили його. Тож вирішив не просто жити альпіністським життям, а й долучати до нього інших. Серед учнів Володимир Рожко. У 12 хлопець прийшов до сумського клубу «Балаковець» і вже не зміг зупинитися. Вершина за вершиною підкорював найвищі точки планети. Вже у 2007-му хлопець потрапив до складу національної збірної України з альпінізму та за 3 роки у складі української експедиції здійснив сходження на вершину 5-го восьмитисячника планети – Макалу. На даний момент вважаю, що це моє з найсерйозніших таких досягнень і восхождень. Моє, ну і взагалі досягнення всієї команди, яка приймала участь в цій експедиції. І вважається, ну, на сьогоднішній день маршрут, который мы прошли, это был новый маршрут в Гималаях высшей категории сложности. На сегодняшний день является одним из самых сложных, который вообще пройден альпинистами в Украине. 23 травня альпіністам вдалося встановити там прапор України. Це стало найскладнішим та найрейтинговішим сходженням світу у 2010 році. Альона Дмитренко, Володимир Спасьонов, АТВ.